ніхто, яке бачите в порядку денному, це відповідає проєкту розміщення судового гарантії судових фонду на судовий період до 2020 року. Я про це довго і ґрунтовно на мій погляд говорив на колегії, доводив, що таке рішення не повинно розглядатися взагалі на сесії міської ради. Мені там було таке заперечення, що тут порушена дійсно можлива процедура, але я хочу вам, шановні колеги, нагадати, особливо тим, хто мені про це говорив, наскільки важливою є процедура. Згадайте зміни до Конституції України і чим це закінчилося для суддів Конституційного суду, які поза межами законної процедури змінили Конституцію. І згадайте прийняття Верховною Радою 16 січня 2014 року закон, і чим це закінчилося сьогодні для деяких депутатів Верховної Ради. І, на мій погляд, дуже легко говорити про те, що тут на Майдан вийти і говорити, що от в Києві порушують закони, процедури, цього не можна робити. Але, як виявляється, для декого присутніх цього залі і посадових осіб місцевого середування, я маю на увазі головного архітектора міста Дунаєвського, це дуже легко робити, перебуваючи на своїй посаді і будучи в цьому залі. На мій погляд, це рішення не має права сьогодні розглядатися з багатьох причин, але я назву тільки процедурні питання. Якщо вважати, що цей документ є несуб'єктивною документацією, що стверджували на колегії, то воно повинно було оприлюднено бути в повному об'ємі і пройти процедуру громадського обговорення. Воно було оприлюднено повідомлення про це рішення 1 січня в газеті номер 1, номер від 1 січня 2015 року в газеті «Простір». Ніякої додаткової інформації, окрім таблиці, і про те, що там можливі потім зміни зонування, не було. Я скористався можливостями закону про доступ до публічної інформації і про статус депутатів місцевих рад, зробив два запити. Один інформаційний на ім'я головного архітектора міста, це відбулося 12 січня. І після того депутатський запит, який від 26 січня. Як виявилося, у відповіді на інформаційний запит виявилося, що в оцих 54 земельних ділянки передбачається змінити цільове призначення. Серед них є земельні ділянки, взагалі, на які є заборонено зміни цільового призначення, чого громада взагалі не знала. У відповіді на депутатський запит я знав, що виявляється в цьому проєкті, про що більшість з вас не знає, тому що ця інформація є тільки в відповіді, яку мені надали. Виявляється, в цьому проєкті передбачені і опрацьовані питання щодо зміни питань інженерної підготовки, природоохоронних, санітарно-гігієнічних заходів, розвитку вуличної мережі, громадського транспорту, санітарного очищення, інженерного забезпечення, тепло, газу, водопостачання. Про це взагалі жодної мови не було в цих оприлюднених.